Доброго дня усім глядачам. Ми нарешті приїхали на дачу, і ось як вона нас зустрічає. Вже є чим зайнятися. По дорозі на дачу придбали ось такого 3-кілограмового коропа. Тому є для вас один цікавий рецепт. А готувати рибку ми будемо ось на такій саморобній коптильні. Хоча б я б сказав, що це скоріш духовка для відкритого вогню. Зроблена вона із газового балона, старого газового балона. Стінка в нього дуже товста. Основне при різі такого балона – це виконання техніки безпеки. І це мова йде не про окуляри чи рукавички. Всередині навіть порожнього балона може залишатися газолін. Це такий рідкий залишок, дуже вогненебезпечний, який ще й має досить тривалий такий неприємний запах. Різати такий балон потрібно лише після заповнення його водою. Я різав балон дещо вище середини, а потім приварив по периметру ось таку металічну юбку. Поки я розказував про коптильню, Лена вже підготувала рибку. Чекаємо, поки стіче водичка. Що, беремо спеції, які у вас під рукою. Перець до риби. Я візьму ще трошки до шашлику. Сіль є, але додамо трошки ще в спеціях. Розводимо перекип'яченою водичкою. Зараз наш маринад настоїться в спеціях. Ми потім його зільємо в іншу посудину та процідимо через марлечку. Тулуб карпа ми відправимо в коптильню, а голову і хвіст поки що відкладемо. Так, суть цього рецепту, чи специфіка цього рецепту заключається в тому, що так як тушка у нас досить така немаленька, ми її промаринуємо із середини. Із середини не просто промажемо, а будемо підколювати маринад. Саме тому нам потрібен шприц, у мене 20-ка. І голка. Чим більше голка, тим буде краще проходити маринад, тому що звішувальні оці от маленькі крупинки лишаються і буває, що забивають іголочку. Тому або промивати, або мати декілька голочок, або як варіант мати товстішу голку.
Так, набираємо. І робимо ін'єкцію. Дякуючи цьому методу, смак буде більш насичений і рівномірний, тому що по всій глибині риби, який би кусочок не взяли, смак буде приблизно плюс-мінус однаковий, а не лише ззовні або зсередини. Ми не очікували, що буде саме така велика тушка, але так вийшло. Ця рибина вибрала нас сама. Вона перша вистрибнула, і вже варіантів не було, прийшлось брати. Як правило, раніше ми брали до 2 кг і робили в основному товстолоба. Карпа робимо вперше. Да. Голки це не моє. Зараз я цими спеціями, що залишились не розтворені в маринаді, буду обтирати. То посип мені, будь ласка, оцим до шашлику. Зараз ми її натерли і залишимо на ніч, щоб вона маринувалась. Так як ми маринували товстолоба на годинку, але вже діло йде до вечора, завтра приготуємо, залишимо її на день, на ніч. Товстолоба. Карася.
Підготую стружку для коптіння. Буду стругати вишню. Ось нарешті пішов димок, і це значить, що щепа вже почала тліти. З цієї миті чекаємо 30 хвилин. «30 хвилин пройшло і та-дам! Наша рибка. Ось така вона на камеру. А це не на камеру. Коптильня чудово справилась. Покажу готовий результат. Короб добре пропікся і залишився соковитим. Із голови та хвоста зробимо легеньку юшку. Більше нічого не будеш кидати. А що ще? Все вивариться. Накривати. Укроп в кінці хіба що. Юшка вже готова. Окрім приготування їжі, ми, звісно ж, працювали на ділянці.
Лена займалась яблуками, готувала до сушки. Я обгородив огірки та натягнув затіняючу сітку. А Джекі знову на полюванні. Що ти там знайшла? Якось, що ти там бачиш? Як так можна лежати? А на цьому все. Дякуємо за перегляд відео. Бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей!